Новини у марафоні. Усе найголовніше на цю хвилину від команд «Фактів СІТВ» та «Вікон СТБ». На Херсонщині внаслідок підриву росіянами Каховської ГЕС уже 10 загиблих. Ще 35 людей, зокрема 7 дітей, зникли безвісти. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко заявив, що в регіоні ініціюватимуть продовження комендантської години для ліквідації наслідків аварії. Загалом затоплені все ще 46 населених пунктів, з них 32 на правобережжі. Там від великої води постраждало понад 3800 будинків. Нині у цих населених пунктах уже спостерігають спад рівня води. У середньому зараз вона трохи вище 3 метрів. Також розмиті деякі шляхи та затоплені переправи. На лівому березі досі у воді 14 населених пунктів. Звідти вдалося врятувати 120 людей. Евакуація місцевих триває. Тим часом від завтра у частині Херсона вводять тривалу комендантську годину. Пересуватися у корабельному районі міста можна буде лише з 12 до 15 години. Триватимуть такі обмеження до 19 червня. На території мікрорайону проводитимуться розмінування та слідчі дії, а також там працюватимуть комунальні служби. Україна очікує, що уряди та парламенти Європейського Союзу, інших країн світу та міжнародні інституції визнають підрив Каховської ГЕС екоцидом, а також і воєнним злочином. Про це заявила заступниця голови Верховної Ради Олена Кондратюк. Власне, про це і постанова звернення, яку ухвалив український парламент минулого тижня. Кондратюк наголосила, що окрім економічного збитку, ми повинні також говорити про людей. Україні дуже важливо, щоб всі парламенти робили все можливе для порятунку людей. Це великі родини. Понад 3600 родин на правому березі втратили свої помешкання. Тому парламент хоче сколихнути насамперед міжнародні організації, які повинні виконувати свою роботу, адже навіть у Сирії цю організацію допустили до 90% території. Злочин Росії на Каховській ГЕС має ще більше насторожити світ. Ну, не може бути зараз спостерігання якоїсь нейтральної позиції зі сторони будь-якої країни. Мені здається, що оце якраз, знаєте, як ніби всупереч тому, що зараз сталося, трагедія Каховської ГЕС повинна спонукати світ все ж таки зворушити настільки, щоб не можна бути повернення до того, що зараз відбувається, що Російська Федерація є країною-терористом. Реакція деяких країн на теракт була стриманою, та все ж Євросоюз, Нідерланди, Польща, Австрія, Азербайджан надіслали одразу гуманітарну допомогу, наголосила Кондратюк. Віце-спікерка переконана, санкції проти Росії, зокрема проти Росатому, мають бути запроваджені. І це теж є в постанові Верховної Ради. У парламенті розуміють, що потужніші санкції запроваджуються, то більше країни починають озиратися на свої інтереси. Але Україна не повинна зупинятися у своїй риториці і у своїй боротьбі. Так само важливі репарації, за рахунок яких буде відновлення України. Для нас важлива політична позиція, за політичною позицією йде економічна політика. Дуже очікуємо політичного засудження не просто заявою, а ми все ж таки очікуємо засудження в частині назвати все своїми іменами, тобто Російською Федерацією, країною-терористом. Сили оборони України за останній тиждень звільнили 7 населених пунктів на Донецькому і Таврійському напрямках, повідомили в Міністерстві оборони України. Українські військові просунулись на 6,5 кілометрів. Взято під контроль 90 квадратних кілометрів території. Сьогодні стало відомо про ще 4 звільнені села – Лобкове, Левадне, Новодарівка у Запорізькій області та Сторожове на Донеччині. В Одесі на базі обласного комунального шпиталю відкрили вже 6-й інноваційний центр реабілітації військових «Рікавері». Заклад облаштували за сучасними міжнародними стандартами з урахуванням інклюзивності маломобільних пацієнтів. Кваліфіковану і безкоштовну допомогу тут зможуть отримати бійці з вогнепальними та мінно-вибуховими пораненнями з найгарячіших ділянок фронту. Усього до кінця року планують відкрити 10 із 12 реабілітаційних закладів по всій країні. Проєкт втілюють у життя подружжя філантропів Віктор та Олена Пінчуки. Як надсучасне обладнання і турбота повертають наших захисників до повноцінного життя? Репортаж з Одеси Олександри Ченкової. Сучасний, інклюзивний, ефективний. Це вже 6-й в Україні реабілітаційний центр національної мережі «Рікавері». Тут є все для якісного, швидкого, безкоштовного відновлення українських захисників після травм і поранень. Це дуже цікава і дуже корисна система, називається «Левітас». В чому головний сенс? Ми розвантажуємо хребет, розвантажуємо кінцівки і робимо вправи більш ефективні, більш
безпечними. Займається на апараті Левітас військовослужбовець Олег. На війну пішов добровольцем. Захищав країну спочатку на північному, потім на південному напрямку. Після отриманої травми одного дня просто не зміг стати на ноги. Спочатку ж була інтенсивна терапія, там капельниці, а потім почалася реабілітація. Ще центр був закритий. Так, зарядка і все. Центр відкрили і дуже добре. Всі прибори, ну, тут слов немає, дуже добре. Засновники проєкту «Рікавері» Олена та Віктор Пінчуки планують до кінця року відкрити 10 із 12 реабілітаційних центрів по всій країні. Важливо, щоб поранені військові могли отримувати якісну і безкоштовну допомогу недалеко від рідних та дому. Окрім розбудови реабілітаційної галузі, ще одна місія – створення міжнародних освітніх програм для фахівців. Я з моєю жінкою Оленою, ми поставили таку задачу. Ми повинні системно участвовать в запуске, в развитии и реабилитации в стране. Раньше это не существовало. Мы понимаем, это важнейшая, к сожалению, на много лет задача и проблема у страны, общества, государства и у частного сектора. Мы будем это делать совершенно системно по всей стране. Центры образования, обучения. Врачи получают сейчас суперсовременное оборудование, сравнивают это, что мы им даем там F-16, леопарди, хаймарси. Вони повинні вчитися, як ними користуватися. У центрі рекавері в Одесі велике відділення із залами фізичної реабілітації, кінезотерапії, апаратної фізіотерапії, ерготерапії та кабінетом психологічної підтримки. Ефективність інноваційних приладів відчув на собі Костянтин. Поранення нижніх кінцівок отримав під час мінометного обстрілу на Херсонщині. Пережив 4 операції. Реабілітація триває досі. І це все з цими іграми, це класно, це цікаво і працює все. Головне, що працює також мозок в цьому процесі, що мозок працює і всі дає імпульси всім нервам, задіяно все тіло. Чому ми їздимо над по всім центрам? От я і сьогодні зі мною моя дочка, наприклад. Ми повинні, во-первых, сказати наше огромне спасибо. І так дійсно важливо, кстати, важливо чувствовать, як общество, ті, хто не на передовій, як ми к ним относимся, що ми теж всі участвуємо в цій війні, що для нас всіх, що ми ніхто не устав, нікому це не надоело, що ми всі участвуємо в ній і вносимо вклад в перемогу. Центр облаштовано за міжнародними стандартами. Лікарі наголошують, технологічне обладнання дозволяє долати всі функціональні порушення пацієнтів, буквально ставити їх на ноги. За допомогою цього обладнання пацієнт перше починає, можна так сказати, навчається ходити. Тобто його фіксують за допомогою цих тримачів і, звісно, під контролем лікаря або медсестри, фізичного терапевта, він починає робити перші свої кроки. Завдяки цьому центру рекавері лікарі зможуть прийняти вдвічі більше пацієнтів. В рамках проєкту тут побудували 13 палат з багатофункціональними ліжками, відповідними інклюзивними меблями. Все для комфортного перебування захисників. Вони всі для інклюзивних пацієнтів, можна їх застосовувати. Тут також є змінні матраси, наприклад, для профілактики від пролежнів. Так, звісно, змінюється положення. Центр рекавері облаштували з урахуванням вимог інклюзивності приміщень. Широкі дверні пройми, спеціальне покриття, поручні на стінах, вбиральні для маломобільних пацієнтів. Тепер українські військові будуть відновлюватись за найвищими стандартами реабілітації. Ми маємо дуже добрі палати, ми маємо інклюзивний туалет, ми маємо палати для особотяжких людей, якими можна наглядати постійно 24 часа. Ми маємо самі сучасні апарати, самі сучасні методи і технології, які зараз впроваджуються у всьому світі. І завдяки рекавері воно в нас є. Усього до кінця року планують облаштувати 10 із 12 інноваційних реабілітаційних центрів рекавері по всій країні. Вже 6 таких центрів працюють у Києві, Вінниці, Дніпрі та Одесі. А незабаром такі заклади відкриють у Львівській, Рівненській, Хмельницькій та Черкаській областях. Завдяки рекавері щоріч кваліфіковану медичну допомогу зможуть отримати понад 12 тисяч українських військових. Завдяки рекавері українська реабілітаційна галузь зробить відчутний стрибок у своєму поступі. Олександра Ченкова, Євген Рипенько. Факти. ICTV. Єдині новини. Успішний журналіст, талановитий науковець та зразковий сім'янин. Сьогодні у Києві пройшов захід реквієм за загиблим на фронті Володимиром Муканом. Чоловік встиг попрацювати в чималій кількості інтернет-видань та спробувати себе у ролі піарника. Крім цього, із задоволенням займався дослідницькою роботою в напрямку історії української літератури. Та з початком повномасштабної війни Володимир впевнено пішов боронити державу. Загинув захисник у запеклих боях за Бахмут наприкінці квітня, яким запам'ятався воїн рідним, колегам та друзям. Дивіться далі у сюжеті.
Зараз на навчання на полігон будемо відточувати всі наші навики для того, щоб в подальшому гідно дати відсіч російським окупантам. Саме таким упевненим, позитивним та цілеспрямованим Володимира Мукана запам'ятали рідні колеги та побратими. Чоловік до повномасштабної війни встиг побудувати успішну кар'єру журналіста і піарника. Та 24 лютого, не вагаючись, взявся до зброї, згадує дружина Анна. Володя – це суцільна любов до людей, це суцільна любов до життя, це шалена працездатність. Це просто фонтан ідей, які ніколи не закінчувалися. Це допомога кожному, хто його про це просив. Згадуються слова, з якими він йшов на війну. Він казав, що я скажу своїм дітям після війни. Вони мене спитають, тату, а де ти був, коли була війна? Володимир завжди займав активну громадську позицію. Одним із перших вийшов на Майдан 13-го року. До того ж, чоловік чимало часу віддав науці. Успішно захистив кандидатську дисертацію в рідному для себе інституті філології Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Володимир Мукан був один з найкращих наших студентів. Він був інтелігентний, був витриманий, був делікатний, завжди дотримувався свого слова і знав, що йому робити. Власне, він втілював собі отого пасіонарія, який сьогодні там воює на фронтах. Володимир Мукан служив у 118-й окремій бригаді ТРО. Зокрема, брав участь у запеклих боях на Луганщині поблизу Попасної. Загинув воїн 29 квітня під час виконання бойового завдання у Бахмуті. Вшанували його пам'ять саме в стінах Інституту філології. Одним із найяскравіших таких аспектів його характеру була небайдужість. Так? Він, власне, коли і зараз він пішов на війну, то це було саме тому, що він завжди говорив, я хочу, щоб мої діти жили в правильній країні. На момент загибелі Володимиру було всього 35. Без батька залишилося двоє малих синів – 8-річний Андрій та 6-річний Ярослав. Єгор Ромахло, Дмитро Матвієнко, Факти, СІТВІ. Єдині новини. Два райони Львівщини оговтуються від масштабних наслідків негоди. У Східниці досі залишаються підтопленими кілька вулиць. 5 місцевих мостів пошкоджені. Біля одного з них облаштували пішохідний перехід із бетонних блоків. Люди вже третю добу відчищають свої домівки від замулів, рятують вціліле майно. Від сьогодні через підмив асфальту дорога Східниця, Верхнє Синьовидне частково закрита. Водіїв просять зважати на тимчасові обмеження. Це буквально за півгодини час. Все, в нас будинок повністю весь підтоплений. Я не знаю, що ми в ньому будемо робити. Тобто там викидувати треба все. Пані Ірина з чоловіком відчищає подвір'я та будинок від намулу вже дві доби. У будинку було понад 20 сантиметрів води. Затопило всі меблі і техніку. Ми звідси вивезли 14 тачок мулу, 14 тачок, отопив рівень води. Всередині весь мул, то було тут супер, так, сам матрас дуже мокрий. Викачати повністю воду з подвір'я не вдалося. Затопило і готель по сусідству. Того дня тут відпочивали понад 200 людей. Через негоду довелося відселити весь цокольний поверх. Це так виглядають всі номери наші першого поверху цокольного приміщення. Тобто ми повністю здирали ковролін, повністю виносили меблі. Нині готельєри намагаються зберегти вціліле та відремонтувати приміщення, аби якнайшвидше тут знову могли відпочивати люди. В цьому номері рівень води був десь до це. Вручну ми її викачували, так як нас вода лила всюди. Найбільше в курортній Східниці постраждала вулиця Шевченка, що пролягає вздовж річки. Вода зносила все на своєму шляху. Так на городі пана Романа опинилося кілька автомобілів. Три забрали, одна стоїть. Одна з Рівного, одна з Одеси, одна київська і ще одна не знаю. От що наробила повінь. Уже сьогодні відновили воду та електропостачання. Газ подали в майже половину будинків селища. Однак досі залишаються підтопленими кілька вулиць. Пошкоджено з десяток мостів. Зараз на даний момент ми тільки рахуємо. Чому? Тому що на вчора було 5 мостів, сьогодні вже 10. Вода спадає і ми починаємо знаходити щораз другі проблеми. За попередніми оцінками, завдано збитків на понад 200 мільйонів гривень. Селищний голова закликає людей писати заяви на відшкодування. Відповідна комісія оцінюватиме масштаби завданої шкоди. Мирослав Прокопюк, Володимир Ролюк. Факти. АСТВ. Єдині новини. Це всі новини на цю мить, а марафон триває. Бережіть себе.